Всім знову привіт! Ви знову на моєму каналі читати Круто Буктюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтесь на канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про таку книгу, яка називається «Бетмен. Темна перемога». Від рідної мови такий комікс DC. Це друга частина, як би я сказав, того Геловіна. Ось так виглядає повна обкладинка. Що в цих двох здоровезних коміксах прикольне? Мені подобається, що обкладинка дуже проста, але вона прикольна і, в принципі, дає знати про цю книгу. Наприклад, в цій книзі з'явився сам Робін. І обкладинка трошки дає про це зрозуміти. Це здоровезний комікс на 400 сторінок, який я прочитав всього 2 дні, як і довгий Геловін. Якщо в довгому Геловіні йшлося про свято, який вбивав на свята, залишав свою зброю постійно однакову на місці вбивства, глушитель, це соска була від пляшечки, він її використовував одноразово, і щось, то, наприклад, тикву на Хеллоуін і так далі. А тут же ж вже йде про іншого маньяка-вбивцю. Тут він вбивав теж на свята, але один раз в місяць. І він вішав офіцерів поліції і вішав їм на груди гру, яка називалася «Шибениці». І вона маскувала якісь послання або тому подібне. Цю загадку було дуже важко розв'язати для всіх, і для Бетмена, і для Гордона, для всіх, тому що той вішальник, який оказався в кінці, тобто вішальник, це була сама, як на мене, нереальний персонаж для нього. Тобто всі гадали, що це був один персонаж, який вже став великим. Ви, напевно, зрозуміли, хто це. Але ні, він навпаки спас Гордона. Але все одно, Бетмен, Гордон вважали, що він присутній в цих вбивствах. Але ні. Ви будете в повному шоці, хто окажеться в кінці. І я вважав, що Робін, це якийсь дорослий, дорослий напарник Бетмена. Але хто виявився Робіном, якщо ви не знали, то вам теж буде цікаво і несподівано. Ось така крутезна книга. Раджу вам її прочитати. І, до речі, що ще несподівано від рідної мови, в цьому коміксі нумеруються сторінки. Нарешті ми діждалися від рідної мови нумерування сторінок. Бо це ти читаєш комікс майже в усіх, і вони не нумеруються. І це трохи складувати, тому що ти не знаєш, скільки прочитав. Тобто, орієнтуватися трохи складно. І це ще один плюс цієї книги. Ще в неї плюси, що вона така невелика, 5А, і вона легко влазить в якісь рюкзаки або сумки. Її можна взяти кудись навіть в похід, або куди ще, і вона легко влазить. Ось така книга,
обов'язково раджу вам її прочитати. І взагалі раджу комікси від рідної мови, або просто видавництво «Рідна мова», або просто читати, тому що так ви прокачуєте собі мізки, або вам просто цікаво читати. Ну а всім па-па-па-па!